Друзі, доброго дня! Нещодавно минула презентація нових складних смартфонів Samsung, та ми вирішили зробити невеличке відео на 2-3 хвилинки, в якому у швидкому форматі розповімо вам, що ж там нового. Сідайте зручніше, ми починаємо! Презентація почалась з виступу президента компанії Samsung. Він нагадав, що з випуском першого Fold вони відкрили нову категорію мобільних пристроїв, новий мобільний досвід, створений для нової ери. Я хочу сказати від себе, що я цілком згоден з цим та дуже поважаю компанію Samsung за те, що вони створили ці пристрої. Я користувався усіма Fold'ами і усіма фліпами, починаючи з перших, та кожен раз я настільки радію від них, що не можу описати словами. Це дійсно щось з майбутнього, але вже у теперішньому. Після вступу нам показали новий Flip 4. До речі, цікаво, що спочатку на презі тепер йде Flip, а не Fold. Так ось, Flip 4. Що нового? Перш за все, він змінився конструктивно. Він став більш монолітним, здобув менший шарнір та інший корпус блока камер. Цвітна частина корпуса матова та доступна у 4 кольорах – графітовий, рожево-золотистий, блакитний та пурпурово-фіолетовий. Рамка – броньований алюмінієвий каркас. Зовнішній дисплей під захистом Gorilla Glass Victus Plus, а внутрішній – вдосконаленим ультратонким склом. Та й, звісно, корпус водонепроникний по стандарту IPX8. До речі, Samsung Flip і Fold – єдині в світі складні смартфони з захистом від води. Завдяки зменшеному шарніру вдалося збільшити акумулятор. Тепер його ємність 3700 мАч. Нагадую, того року у Flip 3 було 3300 мАч. У Flip 4 новий нейронний процесор для обробки фото та збільшений розмір пікселей на матриці. Було 1,4 нанометра, а тепер 1,8 нанометра. А більше світла на матриці – це краща нічна зйомка. Також обіцяють кращу стабілізацію відео при зйомках у сутінках. Працює Flip 4 на новому 4-нанометровому процесору від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1. Це все, що розповіли про потужність, так що будемо чекати семпли на тести. Далі новий Galaxy Buds. До речі, це мої найулюбленіші ТВС-навушники, сам користуюсь, тому було цікаво побачити, як їх оновили в цьому році. Окрім того, що змінилась форма та посадка навушників, найважливіше, що показали, новий кодек, який розробили у Samsung. Він дозволяє передавати бездротовим шляхом не 16-бітний звук, як раніше, а 24-бітний. Тобто вони якось змогли зробити так, щоб звук був по якості як дротовий, але без дротів. Також у Buds'ів новий коаксіальний двохсмуговий динамік. Він робить звук ще чистішим та кращим, ніж раніше. Анонсували технологію розумного 360 аудіо, тобто ви зможете почути звук так, якби він грав через багатоканальні динаміки. Ще на 40% покращили систему активного шумопоглинання. Та нагадали, що в них є система автоматичного регулювання гучності звуку, яка вмикається, коли ви починаєте розмовляти. Далі новий Samsung Galaxy Watch 5. Нові циферблати та нові функції кастомізації. Доступний у 2 розмірах та у 4 кольорах. Перший дисплей захищен міцним преміальним матеріалом Sapphire Crystal. А завдяки збільшеній площі контакту з тілом та більш вдосконалому датчику вдалося збільшити точність показників вашого здоров'я. Окрім цього, тепер у часах є інфрачервоний датчик температури. І от після усіх цих продуктів нам показали новий Fold 4. Легший та міцніший завдяки новому шарніру. Якщо коротко, раніше це був механізм з шестернями. Тепер, замість блокуючих компонентів, новий механізм забезпечує ефект обертання з лінійним рухом. Щоб це не означало, виглядає дуже круто з інженерної точки зору. І навіть з суттєвим зменшенням ваги та розміру, новий шарнір такий самий міцний, як і оригінальна механічна конструкція. Але це не все, що зробили для зменшення ваги. Раніше під дисплеєм був металевий шар, який додавав не тільки міцність, а ще й вагу пристрою. Його видалили та зміцнили дискретизатор фіброармованим пластиком, який використовується у автомобілях та літаках. Також покращили амортизаційну структуру під дисплеєм. Вдосконалили цей матеріал для кращого розсіювання ударів по дисплею. На зовнішньому та внутрішньому дисплеях рамки стали тонкішими, при тому розміри дисплеїв залишились без змін. Тобто увесь смартфон став меншим без зміни діагоналі.
покращили камеру під дисплеєм. Обіцяють, що змінили структуру пікселей, та тепер камера ще менш замітна при відтворенні контенту, а її якість роботи стала кращою. Також покращили і основну камеру. Тепер цей набір складається з 12-мегапіксельного ультраширококутного, 10-мегапіксельного телеоб'єктиву з трьохкратним зумом та основного модулю на 50 мегапікселів. Обіцяють кращу нічну зйомку та кращу роботу спейс-зума, та також кращу деталізацію. Ну і звісно ж, Fold 4 теж працює на новому Snapdragon 8 Gen 1. Краща графіка, краща нейронка, краща оптимізація. Після чого я вже думав, що все, але тут ще показали нові Samsung Galaxy Watch 5 Pro. Чим вони відрізняються від звичайних? Тут нові циферблати для тренувань на дворі. Тут нова функція Road Workout. Це такий навігатор для тренувань. Є синхронізація з облаком, функції шейрінгу та інші корисні функції. Наприклад, функція TrackBack, яка допоможе повернутися до точки старту. Збільшений акумулятор у порівнянні зі звичайним Watch 5. Теж сапфірове скло, але рамка з титану, що дає ще більше захисту у часи тренувань. Доступно два кольори – чорний титановий та сірий титановий. Також є новий ремінець у формі літери D. Та щоб зовсім усім сподобалось, є версія Samsung Galaxy Watch 5 Pro Golf Edition. Чекали? Це все, що нам показали на цій презентації. Цікаві продукти, та від себе хочу додати, що у цьому році більш всього змін було у внутрішніх інженерних рішеннях. Нові механізми зробили продукти міцніше, легше та менше без змін розмірів дисплеїв. І це дійсно круто. Чекаємо на смартфоні, навушники та годинники для тесту. Посилання на оці всі продукти, звісно, є у описі. Якщо вам вподобалось це відео, ми чекаємо від вас вподобайки. Та звісно, якщо вам сподобався цей контент, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Усім мирного неба, все буде Україна, до побачення!